покажу, що я тут роблю і чим я займаюся. Бачиш цю штуку? Оця кучерява єрунда з'їла стільки моїх нервових клітин, що тобі навіть не розказати. Поки я навчилася і зрозуміла, як вона взагалі робиться. Дивись. Це повний кавунець. Якщо хтось не вірить, то дивіться. Кронштейн. Треба медаль виписати. Тому, хто її придумав. Напевно, сидить і бачить, як комусь заморочити голову. Ужас. Страшні люди тут працюють і це вам все придумують. Також. О, бачка як крута. Просто сама в шоці. Зараз буде цей ужас. Прекрасно. Оце. О. От таким я тут граюся.